Донецьк, Київ. Донецьк, ми чуємо вас, Київ, друзі, ура! Слава Україні! Слава Донбасу! Слава Донбасу! Слава Шахтарям! Слава Шахтарям, які зараз шахти! Київ, добрий вечір! Київ! Ой, шахтер! Друзі, будь ласка, давайте спілкуватися один з одним, а не з нашими гостями, які прийшли без попередження і без запрошення. Друзі, давайте станемо до них спиною, так ніби їх просто немає, от і все. Давайте зробимо так, щоб просто та Україна, яка дивиться зараз на нас з екраном, не бачила сором нашого краю. Тих, хто ганьбить Донбас, тих, хто п'є нашу кров. Дякую вам. Закривайте їх своїми спинами, нехай стоять в самоті і дивляться в наші спини. Собака,